Новорічний марафон відбувся у місцях позбавлення волі. Під час свят у виправних колоніях Дніпропетровщини вже за традицією пройшла низка святкових та релігійних заходів для засуджених осіб. Співробітникам колонії, щоправда, було не до святкування, адже саме в цей час частішають спроби пронести заборонені речі до місць позбавлення волі. У передсвяткові та післясвяткові дні в установах виконання покарань області проводилися спеціальні операції під умовними назвами «Заслон» та «Щит». У ході обшуків виявилося, що засудженим є що приховувати. При попытке передачи в учреждение области изъято 1500 гривен. Для сравнения, в прошлом году эта сумма составила 1800 гривен. 65 мобильных телефонов против 32 в прошлом году. 57,7 литров алкогольных напитков против 40 в прошлом году. Перекрыто 52 канала поступления в колонии запрещенных предметов. Кроме того, имели место 5 случаев изъятия при попытке передачи веществ, которые за своими морфологическими признаками очень похожи на наркотические или психотропные вещества. Лидером безоговорочным в этом году стал Днепропетровский следственный изолятор.